На Черкащині найчастіше порушують карантинні табу в магазинах. Про це звітують в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Лише зі старту локдауну фахівці провели майже 2000 перевірок. У щодесятому випадку виявили порушення. Тоді як карантинний антирейтинг очолили заклади продовольчої торгівлі. Загалом фахівці перевірили майже 5000 магазинів, де виявили майже сотню порушень. Менше недопрацювань зафіксували у закладах непродовольчої торгівлі та громадського харчування. Ще сумлінніше дотримуються карантинних табу на ринках і в садочках. З початку локдауну грубих порушень обмежувальних протиепідемічних заходів, визначених пунктом 3 постанови Кабінету міністрів номер 1236, а це, власне, мова йде про заборону або про обмеження діяльності певних суб'єктів господарювання, ну, зокрема, як відомо, закладів громадського харчування, торгівельно-розважальних центрів, фітнес-клубів, ну і так далі. Так от, грубих порушень, власне, оцих заборон зареєстровано не було.